Собака мне будет нихуя. Что у нас, моя блядь? А да, да, блядь, до того, что делал, блядь. Да, не плавался. Я ебашу собаку, блядь, не бухал. Я уровень, да я тоже бухал, блядь, это, блядь, само с тобой, блядь. Просто даже мовы нема, блядь. Бухал я как, блядь, скоты последние, сука, в мусарню забрал, только с мусарни, блядь. Сделай трёху на 180. Узнать. Это, блядь, само собой, нахуй, бухал. Это, блядь, понятно, что бухал, блядь. Пиздец. Блядь, где роллеры, нахуй? Нихуя никого нема, блядь. На гавани, блядь. Ёбаный чмель. Я пердо. Блядь, стою лучше. Да. Блядь, тумба стоит, блядь, я ебаный. Кікера так само спіздили. Хто? Не знаю. Кого? Нема. Виліта цього, поняв? О, маленького блядь. Спіздили. А хто? Не знаю. А сколько він? А він тільки, кстати, важив, блядь. Ну, важкий був. Скільки він десь важив, блядь? Багато. Там 10, мабуть. Не, більше. А там доски збивати було ніхуй делать. Хули там, блядь, як там вони, сука, на степлях. І ти прикинь, спіздили, в натурі спіздили. І ту, блядь, трубу спіздили, що, блядь, на ножках стояло, нема. Хе-хе, ти собі, блядь, нажився, нахуй, єба. Да, малий, блядь. Що? Чого ролерів ніхуя нема? Давай тебе ще. Ні, ви, блядь, не їбали, 183. Нахуй, чесне слово. Нема ні одного ролера, блядь. Ну, чим що, всі, блядь, дрочить, нахуй, що не діло? О, сука, блядь, пізда, нахуй, я хуєю. Криза, йоп, треба кредит парку що робити. Ну. Всюди криті парки є. Наші згори тут, блядь, не маленькі, що не можна такі маленькі криті парки зробити, блядь. Що, Льовчик, класний день, блядь? Ну, за ціни? Чого? Конечно, все тягали. Да? Ну. Я тебе щас сніму, я тебе... Жор? Сдивкова вже взяв. Мене обновився. Сдивкова взяв GoPro в мене. Щас на відео, подожди. Я ще добре не вмію пользуватися. Ти, блядь, взяв GoPro? На відео, да. Де GoPro взяв? Це моя вже! Це брат мені привіз з Росії. З окупованого Криму. Цеплят маленьких брав в руку в селі? Брав чи ні? І вони піздаті, да? Такі м'ягенькі такі. Це так само кофта піздата така. По новим почотам якимось. Опа. Бля, чую вирувати. Бля. Пригни. І тоді підемо. Давай, Єгор! Ох, блін, чого ти застав? Чувак, блін. Треба було пригнути. Ти зараз пригнувся, не забув. Давай. Опа, є. Є. Ду-ду-ду-ду-ду. Бля, Димон, ну шо ти, блядь? Шо? Шо ти, блядь? Шо, блядь, диви, пегу нахуй з ним подогнав, нахуй. Просто не тропив тебе брати подвес, це вообще, типа, адка, блядь, штука, нахуй. Це нічого страшного. Давайте, короче, фуджем, і, типа, ну, мінімальний, короче, просто мінімальний ноухендер, блядь. Пожарить мінімальний ноухендер. Диви, без рук піздує, як Пауль, ёпти мать. Уху-ху! Дівкіл! Йом! Ух, блін! Ух, блін! Що, ти вилетів, виходить? Дві букви вже. В смислі, тобі три було. Вон одна буква була, ти що? Сів рівень, блядь!
На 10 рублей. Була одна буква в тебе? Що? Ти була одна буква? Так. Ого, і крат закрив. Та нормально, я контролюю. Давай, Гор. Щас. Бля, що ти заграєш до них? Давайте, короче, фуджем і, типа, ну, мінімальний, короче, мінімальний ноухендер, блядь. Пожарить мінімальний ноухендер. Да ви без рук піздує, як пауль, ёпти мать. Ага. Оце поїхав, поняв? Давай, Єгор. Що там, Міха? 3-3. Я не буду робити. Я не люблю акселерейтер. Міха не зробить. Єгор, Єгор вилетів? Давай попробуй. Ну давай. Єгор, так. Як тебе теж вроді буде на букву. Блядь, Єгор, закрий її, блядь. Ти сказав, що на букву. Відкрився, спомніть. Ти не тільки йобнутий, що там, блядь. Що там? Льоха виграв чи ні? Ні, ще одна. Вони наші вже, сука, так їбать. Це вони з України мають талант. Уявні йоб. На пускач? Ох, блін, ці ступеньки. Ці розмело. Oh. Льоха не жаліє мою спину на плашмяк. На день. Вони нам тебе розрішить, якщо ні, то сьогодні. Такий плашмяк, все знімає. Саня виїжджає на... Їде, їде, їде! Блін! Оп! На подвесі. На подвесі не приходимо. Ну добре, так. Спина була, це трохи висока, але так. Так? Попробуй. Пробуй! Льоха молодець, завалив плашмячину. Та-яй! Последня попытка, Міха. Я ж не можу продуть 8 рублей. Плашмяк продуть спиною словом. Ну, блін. Лёха победитель бабок! Лёха выиграл! Метро позувало просто! Сколько Лёха рублей выиграл? 500! Хоть якісь деньги приносить цей спорт, да, братан? Картошка, тут пицца, да? Чайок! Чайок? Чайок налюй, блин, в мятой! Пацани, відійдіть трохи цей, сніму бой. Оператор тут, пацани, оператор цей. Журналіст, бейджик, все, мене не стріляй. Тут війна, війна, давай. Донецьк, б***ь. Бендеровці, давайте, блядь. Сепари. Ну, вильни вкось, давай. Так, побігли, кого-небудь. Не хоче, аж там пацанов зрос. Диви, мелець. Ой, блін, це максимум. Диви. Покиди сюди, підор, блядь. Ви їх п'йобують зразу, диви. Велик кидай, велик. Ой, блін. Цивільні, акуратно, цивільні. Що в засаді? Так, я тобі. Чекаю нападу.
Нам надо, чтобы на АТО Порошенко нам денег тут на снежки прислал, блядь. Пару миллионов. Снега, чтобы прислал. Ну, снега, реально. Это сепаратистская ракета прилетела, братан. Сука, прям в глаз. 30 січня. Во, зима на. Я просто еле-еле, блядь. Ебать, вот это. Вот такой, сука, въебал, как ты прилетел. Ну все якісь одні ті самі. Наприклад, живеш там, я не катався скільки там. Ну, періодично не катаюся. Тобто більше часу я проводжу, ну, з обичними людьми якимись там. Ну, з ким? З всякими людьми. І вони, ну, мало де зустрічаються такі якісь там, ну, які там себе виражають якось по-другому, як всі. Ну, то есть, особлива людина, я це називаю так. І, то есть, багато людей, велосипедистів особливих. То есть, наприклад... Всі особливі. Да, ну, да, всі. То есть. Якщо виїхали, була така тусовка, да? Да, затусили, катнули сьогодні і гарно провели день. Чітко все. Весело. Катається весело, правда. Так, якось, тобі не треба денег, не треба нічого, просто ти тупо весело проводиш час.